Їх лише троє – дев'ятикласники Настя, Євген та Діана. Цьогорічні – випускники Лонковецької загальноосвітньої школи перших-других ступенів. Сьогодні для них лунає останній дзвінок. Діти схвильовані, але щасливі. Сумно трошки вже, усвідомлюю, що ти вже школу закінчила, що вже все. Хотілося б ще побути хоча б пару років з друзями. Ми завжди дружили разом, ніколи один одного не ображали, були всі згуртовані, так разом були. Значно більше, ніж випускники, хвилюються їхні батьки, діти подорослішали, і тепер у них починається нове життя. Тривога, якийсь смуток, що дитина йде в подальше життя далі. Не можу повірити, що вже моя дочка закінчила 9 класів. Мені кажеться, що недавно я тепер стояв на тій лінійці. Дев'ятикласників у доросле життя проводжає усе невеличке село Лонки. У наступному році свята останнього дзвінка тут може уже не бути. Школу міська рада Волочиська, який є центром об'єднаної тергромади, уже не перший рік планує закрити. Батьки школярів через це у розпачі. Проти батьків, ми хочемо, щоб діти навчалися в нашій школі. Ми нині жили в Києві, знімали квартиру, приїхали в село, думали, ну, село буде, буде школа, буде процвітати. Ця школа працює ще з 50-х років минулого століття. Приміщення одноповерхове, але затишне та охайне. У навчальному закладі немає спортзалу, внутрішніх туалетів, але є перспектива, каже директор Галина Бандурко. На наступний навчальний рік, якби школа в нас залишиться, то було б 30 дітей, ще на наступний рік 33 дитини. Якби батьки сьогодні сказали, що ми згодні, щоб наших дітей довозили в іншу школу, і ми б вчителі дійсно також тихенько відступилися, все, тому що школа для дітей. На 29 учнів тут 9 педагогів. Вони активні, веселі і знають кожного школяра як власну дитину. Усі вчителі-предметники з вищою освітою, до пенсії їм ще далеко. Якщо закриють школу у Лонках, лишаться без роботи. Для Лариси Матвійчук, вчительки фізики, це питання дуже болюче. На роботу вона уже 17 років їздить із сусіднього села Чухелі. Вдома маленька дитина і мама-пенсіонерка. Що я буду робити далі, як я поставлю свою дитину на ноги? І я так само хочу, щоб моя дитина закінчила школу, щоб була на очах, так само, як і ці батьки. Тому що вони відпустили дитину і знають, що елементарно дитина пальчика врізала, і ми вже на телефоні. У разі закриття школи всіх скорочених вчителів обіцяють працевлаштувати, але де – педагогам не кажуть. А от школярів із села Лунки переведуть за планами у сусідній Яхнівці. Тут є і спортзал, і внутрішні туалети, і майстерня, і бібліотека. А ще у цій школі, переконує її директор Світлана Білокриницька, дітям дають гарні знання. Учні навчаються у всіх вузах України, і Київ, і Львів, і Тернопіль, і Хмельницький на державному забезпеченні. По-перше. По-друге, показник зовнішнього незалежного оцінювання. Діти набирають високі бали. Але батькам ця школа не до вподоби. Вони переконані, що у рідних Лунках дітям теж дають якісну освіту. Підтвердження – призові місця на олімпіадах. У цьому році, до прикладу, син Світлани Войцехівської посів перше місце у районі на олімпіаді з фізики. Наші діти так само і розумні, і умови в нас є. Ну, може, не такі, як, може, є кращі умови. Ну, не стіни ж навчають дітей, ну, не стіни, не кабінети. Вчителі в нас високого рівня, фахівці. Якщо діти хочуть вчитися, то і в такій школі досягне відповідних успіхів. І в якій б воно школі не вчилося, то воно досягне своїх результатів. Селяни теж категорично проти, щоб школу у Лунках закривали, бо навколо неї крутиться все життя цих людей. А для багатьох це єдина можливість вийти в люди. Не буде школи, не буде ніякого свята. От нині останній дзвоник, всі люди прийшли, все село прийшло. Є така приказка, що здавен-давен, нема школи, нема лікарні, рахуйте, що села скоро не буде. За словами директора школи, сесія Волочиської міської ради нібито прийняла рішення, що навчальний заклад працюватиме до 1 вересня 2017 року. Але староста села Лунки переконує, рішення депутатів не бачила, тож школу разом із громадою буде відстоювати. Хотіли закрити школу нашу в 2016 році. Ми їздили, відстояли, сказали, що до 2017 року ваша школа буде існувати. То я думаю, що ще й до 18-го і так далі буде існувати. Я надіюся на це. Вікторія Паламар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.